35 громадських організацій Хмельниччини приїхали до обласного центру навчатися писати проєкти для грантів. Серед них як початківці, так і люди з досвідом. Голова громадської організації Старокостянтинів Небайдужий презентує ідею популяризації культурної спадщини під назвою «Чим живуть замки». Минулого року її реалізували у містах Старокостянтинові та Броди, що на Львівщині. За грантові 8 тисяч євро від Британської ради провели наукові конференції та організували кінофестиваль. Відеороботи про замки краю надсилали місцеві жителі та професійні студії. Тепер Сергій Худий хоче поширити цей досвід на міжнародному рівні. На сьогодні ми вже претендуємо на більшу суму, оскільки буде задіяно міжнародна співпраця, більше країн. От ми розраховуємо десь близько на 200 тисяч євро. Ми вирішили привести початкову цю концепцію, представити її і заодно отримати відгуки від експертів, від спеціалістів, що можливо підправити. Майстер-клас, як правильно писати проєкти на гранти, проводить тренер Олег Кулініч. Каже, труднощі можуть виникнути вже на початку роботи. Радить уважно читати умови конкурсу грантодавців та елементарно уникати технічних помилок. Є дуже старий анекдот, що коли щось не працює, прочитай інструкцію. І по-друге, це думати про те, що донор не просто фінансує якусь гарну ідею. Мета нашого проєкту – провести фестиваль. Ну то й що? Донор підтримує вирішення якихось суспільних проблем. Євросоюз підтримує українські громадські організації з часу незалежності. Після підписання угоди про асоціацію з ЄС фінансова допомога лише зросла. Громадський сектор Хмельницького і Хмельницької області є дуже активним. Проєкти, які сьогодні були подані, є дуже різним, стосується багатьох сфер. Але загалом грантових можливостей від Європейського Союзу є дуже багато. І додають, головне бути активними і вірити у свою ідею, мати команду однодумців і реалістичні шляхи досягнення мети проєкту. Юрій Курочка, Сергій Криштопа. Головні новини Хмельниччини. ТВ 7+.